Вже завтра червень вступає у свої права. І саме червень стане місяцем обізнаності про посттравматичний стресовий розлад. А це зараз актуально чи не для кожного українця? Це правда. Відкриту платформу представляє всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» за підтримки United Help Ukraine. Всі деталі цієї ініціативи ми дізнаємося від професора медицини, керівника відділу та інновацій CSD Lab Віктора Досенка. Я зустріну гостя. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді бачити. Ласкаво просимо. Запрошення. Вітаємо. Доброго дня. Сідайте, будь ласка. Мені хочеться вас читати. Я пройшлася, на спині написано все. Це розумна футболка. Так, не всі рани помітні. Спочатку так, це для вас. Так, та о, це я знак бачу, долученості дякую. До місяності, ага. Обізнаності, ну, на ПТСР. Дякую. І тут певне кодування. Ігор, ага. Яремчук, український графік відомий, зробив оцю українську айдентику місяця обізнаності про ПТСР. Ага. Ось. І якщо ви вгадаєте одразу, що вона значить, чому це такий прямокутник, от з таким. Те. А ну, Костя. Підказка ось тут. Власне, не всі рани помітні. І це саме міжнародний такий слоган посттравматичного стресового розладу. Ага. Not all wound are visible. А для того, щоб побачити, нам потрібні... Очі. Очі. Це і є очі, які дуже ага. уважно, виважено, да, до речі, науково. Ніс. Да, да, це ось, да, це да, не да. те, це просто ага. так, а, ну, а це да. уважні очі, які дивляться на угу. цю проблему. А з зворотнього боку, власне, уникання, опитування. Заклякання, настороженість, провина чи сором, страшні сни. Це п'ять ага. питань, найлегше, найпростіше, угу. самоопитування від Національного інституту ПТСР Сполучених Штатів Америки. Вони навмисно зробили дуже коротке опитування для того, щоб не пропустити жодного і жодну, і вчасно відправити до фахівця. Угу. То якщо людина відповідає на три та більше питань позитивно, в них, тобто в неї після травматичної події є от такі симптоми, угу. потрібно звернутися до фахівця з ментального здоров'я. Дуже проста угу. і дієва консультація. Хоча б зателефонувати на гарячу лінію. Ну, давайте детальніше поговоримо про ПТСР, як він проявляється, в кого та через який час взагалі. Посттравматичний стресовий розлад – це психічне, ментальне захворювання, що виникає після жахливої травматичної події і характеризується симптомами інтрузії. Найбільш характерний симптомокомплекс захворювання на ПТСР – це те, що ця травма, ця жахлива подія виклинюється і як ржавий гвіздок застрягає, цвях застрягає в нашій психіці. Угу. І весь час дратує, весь час тригерить спогади про цю жахливу угу. подію. У нас у всіх були ці події, але в когось це залишилося просто, ну, такою подією в житті. Вона вклалася в рядочок наших спогадів. А у деяких людей воно сторчить, воно випирає з цієї пам'яті, воно починає домінувати і руйнувати психіку. І далі виявляються і симптоми уникнення, і симптоми гіперактивності, постійна настороженість, постійне передчуття, що щось знову відбудеться. І в такому стані, звісно, що людина не може адекватно жити. Вона втрачає здатність, знаєте, такий симптом є ангедонія. Гедонізм – це про задоволення, а ангедонія – це нездатність і небажання зробити собі хоч щось приємне. А давайте поговоримо про статистику, ось, пов'язану з цією проблемою. Я чув, що ніби, ну, є така думка, що типу зарано говорити про посттравматичний синдром, поки ми у цьому стресі знаходимось, так чи ні? Стреси продовжуються, і в когось вже є посттравматичний стресовий розлад, і його вже треба виявляти. І це і військові, і цивільні, і діти, і угу. люди похилого віку. Під час війни ніхто не може бути
поза зоною ризику. І розрахунки міжнародних експертів кажуть про 25-30%. Дані наших психіатрів, міжнародні групи, Дмитро Марцинковський, зокрема, працює над цим питанням. Минулого року, коли якраз в червні ми проводили перший місяць і день скринінгу ПТСР в Україні, він наводив дані опитувань, які говорять, що більше ніж 35% людей в Україні мають ознаки посттравматичного стресового розладу. В дуже спокійних, таких благополучних країнах, таких як Сполучені Штати Америки, Німеччина, Нідерланди, рівень захворюваності на ПТСР коливається від 5 до 9% населення. І це вже значний відсоток. Ну, а у ветеранів, у військових цей відсоток значно зростає. В особливій зоні ризику жінки, в них ймовірність виникнення ПТСР вища, ніж у чоловіків. І на цьому тлі дуже негативно виділяється українська статистика. Тобто останні дані березня цього року, які НСЗУ оприлюднив, це 25 тисяч за останні 5 років. Це світовий рекорд, це найменше захворювання в світі на ПТСР. Можна сарказмувати з цього, але насправді це дуже сумно. Це чітко говорить про те, що в нас немає скринінгу, немає діагностики і, значить, немає і лікування цього надзвичайно небезпечного захворювання. Так, а взагалі, от в чому мета вашої ініціативи цієї платформи? Саме поширення інформації про ПТСР. Угу. Це національний місяць обізнаності в Сполучених Штатах. І з цієї країни все і починалося. Там вперше поставили діагноз посттравматичного стресового розладу, розробили діагностичні критерії і зрозуміли, що якщо його не виявляти, він веде до жахливих наслідків. Навіть зараз, коли всі в Америці знають про це захворювання. І місяці обізнаності проводяться по всій країні, в кожному штаті. І в багатьох країнах також проводяться. В Америці 22 ветерана щодня накладають на себе руки. Це жахлива статистика, і немає ніяких підстав думати, що в нас буде якось по-іншому, якщо не виявляти, не проводити лікування і не надавати своєчасну, якісну допомогу. Обов'язково переконати звернутися до фахівця з ментального здоров'я. Скажіть, а які конкретні заходи будуть відбуватися? Буде відбуватися мистецька виставка картин Алли Ронікер, прекрасна українська художниця, вже відома на всю Європу. Цей захід буде в музеї історії Києва, метро Театральне, напевно, всі знають. З 5 по 16 червня будуть проводитися от виставка картин із, знову таки, інформуванням. Тобто люди прийдуть на виставку подивитися на витвори мистецтва, отримують наукову інформацію про методи скринінгу, про розуміння цього захворювання. Ми, як правило, боїмося того, чого не знаємо. А ще більше телеканал знає... Ще телеканал «Дім», ранкове шоу. І телеканалу «Дім» ми просто безмежно вдячні за увагу до цієї проблеми. Вже не перший раз. Це дійсно про що потрібно говорити на телебаченні. А хто братиме участь у відкритій платформі? У відкритті будуть міжнародні фахівці. Крім цього, 15 червня планується конференція по технології TRIM. TRIM – це Trauma Risk Management, британська військова психіатрична технологія, яку Ніл Грінберг, американський професор і військовий колишній психіатр, передав безкоштовно для впровадження в Збройні Сили України. Чим наша громадська організація і громадська організація «Психіка» активно займаються останні 2 роки, навчили сотні військових. Впроваджено це в 3-ю окрему штурмову бригаду нашу славетну. Віктор Комаренко там цим займається. Тобто це якраз методика виявлення і підтримки бійців з ознаками гострого стресового розладу. Яким виявити тих людей, яким вже потрібно
надати допомогу, і вони швидко повернуться в стрій, пройшовши реабілітацію чи потрібне лікування. Ось така стратегія. Про трім будуть цілий день говорити фахівці, і британські фахівці, і наші психологи, які вже здобули досвід впровадження цієї військової такої психіатричної методики. І 27 червня велика конференція «Стрес-асоційовані розлади. Запровадження світових практик, діагностики та лікування». Філіп Хайланд буде професор з Ірландії. Танос Карацис, теж відомий психотерапевт, психіатр із Шотландії, і Марк Шевлін з Великої Британії також надасть свої дані про найбільш ефективні методи діагностики згідно до міжнародної класифікації хвороб 11-ї редакції. А як пересічні українці можуть долучитися до подій? Пересічним можна онлайн приєднатися. Mm-hmm. Це дві фахові конференції. А в багатьох містечках України будуть розташовані певні, ну, такі стенди, як це називається, павучки, інформаційні якісь такі засоби. І людей ви пізнаєте по таких футболочках. Можна буде виграти значочки і будь-які форми, якби, поширення інформації про посттравматичний стресовий розлад, як його виявити, куди потрібно звертатися. Угу. Це фактично має знати кожний в країні, що воює. Так. Дякую вам. В студії «Ранку вдома» був професор медицини, керівник відділу та інновацій CSD Lab Віктор Досенко. Дякую. Дякую за те, що робите. Дякуємо. Це маємо так швидко надію, промайнуло. Маємо надію, що протягом червня всі ми дізнаємось трохи більше про цю проблему і зрозуміємо, як її можна подолати.